Кілька ДТП та затримали браконьєрів. Про ці події далі коротко. ДТП на Діагональній. Напередодні водій авто ЗАЗ збив 34-річного чоловіка, який приходив дорогу у недозволеному місці. Медики встановили, що у потерпілого відкритий перелом лівої ноги. Чоловіка забрали в лікарню. Незаконна риболовля. Під час проведення рейду співробітники Азовського рибоохоронного патруля спільно з представниками Нацполіції забороненому для вилову місця Бердянської затоки затримали двох громадян, які займалися незаконним виловом риби з човна. На момент затримання браконьєри встигли зловити 158 кілограмів калкана Азовського. Суму збитку оцінили в майже 85 тисяч гривень. На порушників склали протоколи. ДТП в Мелітополі. Зіткнулися автомобіль ВАЗ-2112 та мікроавтобус «Форд». За словами очевидців, повідомляє портал «Місцеві вісті», ВАЗ на великій швидкості рухався з півдня, зачепив правим колесом бордюр, через що його викинуло на зустрічну смугу, по якій рухався «Форд». Від удару мікроавтобус перевернуло. Чоловік, який керував ВАЗом, загинув на місці. Водій «Форда» в лікарні.